Рівно рік тому юний сміливець наважився на крок, який назавжди змінив його життя. Ты уже не чувствуешь себя там мальчиком с Краснодара, который где-то там, божечки, пустите меня на сцену, я хочу поспевати. Ты чувствуешь себя нужным. Тут він повірив у мрію. Я помню, как мы отсчитывали секунды 10, 9, 8 и так далее, пока не начнется шоу, и у тебя так сердце тудук, тудук, тудук. Один з найуспішніших випускників другого сезону. Много концертов, много выступлений, интервью, всего-всего. Это очень интересно. Но никогда не будет так, как здесь. Здесь это было очень, очень по-родному, по-домашнему. Його експресія змушує затамувати подих. А відвертість зачудовує. X-фактор такое, что навсегда. Недавно развесили афиши тура X-фактора и смотришь, и ищешь, прям ищешь своє лицо, думаешь, где же я? Но, к сожалению, не находишь. Сьогодні він повертається на легендарну сцену, аби сказати нове слово у сучасній музиці. Это просто большой подарок. Подарок того, что ты можешь снова выйти на эту сцену в качестве исполнителя и просто наслаждаться этой атмосферой. Вот этого я очень жду. Ліричний, цілеспрямований, вдумливий Владислав Курасов. Снова
Владислав Курасов на сцені шоу «Х-фактор». Владе, візьми, будь ласка, квіти. Спасибо большое. Все, як у старі добрі часи. Не говорите. Привіт, Владе, привіт. Я щаслива тебе бачити. Я тоже. Ми з тобою рік не бачились. Але я знаю, що за цей час в тебе сталося дуже багато чого цікавого. Твоє життя більше не схоже на будні звичайного школяра. Я стежила за тим, як ти переміг у проєкті «Зірковий ринг». Ти краще сам розповідає, що в тебе нового? Очень много нового, на самом деле, и так всего и не вспомнишь, так всего и не расскажешь. Год был сумасшедший, я безумно благодарен «Х-фактору», что дали мне возможность заниматься тем, без чего я просто не могу. Спасибо. Дякую. Я пишаюсь тобою. Это ты еще один приклад того, найзаповітніші мрії здійснюються. Головне щиро в це вірити. Прагнути і знаєш багато працювати. Знаю, що ти пильно стежиш за третім сезоном. Так, так, так. І визначився своїми фаворитами. Ну, насправді, мої фаворити вже ти. Фактору. Да, Ігорю, так, так, так. Я дуже люблю творчість Рябцової, і навіть не поэтому. Я болел за Тріо Диверсія, тому що це дуже драйвове, і мені от зараз хочется вот сейчас вот вы должны кайфовать от того, что с вами происходит. Это самое крутое. Дальше будет другое. А сейчас кайфуйте. А вот у «Диверсии»